прикраси, вишивки, картини, лялькомотанки. Загалом 16 виробів підготували конкурсантки міс Вінниця до благодійного аукціону. Картина Олександри Постової, намальована акриловими фарбами, пішла з молотка першою. Зустріч двох кораблів, які зустрічаються на морі. І, можливо, невідомо, чим закінчиться ця зустріч, але вона така романтична, тепла та щира. Купив полотно нардеп Сергій Кудлаєнко, але одразу передарував його іншому учаснику торгів, американцеві Волтеру Скотту. Йому картина також припала до душі. Щоб допомогти своїм солдатам, перш за все. Це дуже гарна картина. Більшість виробів красунь придбав віничанин турецького походження Осман Генч. Каже, купив роботи для себе, а деякі – на подарунки. Мы для чего деньги заработали? Не за этого толку себе комфорт давать. Надо, не забудут это, люди очень страдают, и им обязательно надо помогать. Вот этот детский дом, им молит, обязательно им нельзя забывать. Но в больницу надо ехать смотреть, люди как живет. І благодарить над Бога, у нас здоров'я є, рука є, все є, розумієте? Дівчата кажуть, роботи створювали від щирого серця. Сподіваються, вони радуватимуть власників. Це традиційна лялька-мотанка, яка буде знаходитись в якійсь дуже добрій родині оселі, яка буде давати тепло, яке я сюди вклала, любов та оберігати від всіх негараздів. Найдовше учасники торгувались за годинник, оздоблений вишивкою та стрічками. За нього американський письменник Волтер Скотт виклав 10 тисяч гривень. А загалом на аукціоні вдалося зібрати понад 41 тисячу. І нам хочеться якось допомогти. І я дуже радий, що це думка і організаторів конкурсу «Міс Вінниця», і фіналістів, які з великим задоволенням взяли участь і зробили ці роботи. Ось і мета одна – допомогти нашим воїнам, які, бійцям, які служать в АТО. Усі гроші організатори планують витратити на обладнання для військових. Юлія Бабаєва, новини телеканал Вінниччина.